Київський фотограф Олексій Фурман зібрав 6 історій молодих воїнів. Кожен із них під час АТО отримав важкі поранення. Після них молоді хлопці ніколи не стануть такими, як були фізично, бо психологічно, попри каліцтво, залишаються позитивними і прагнуть жити. Він хотів показати історії життя українських бійців, які повертаються додому і які звикають до життя в мирних умовах, як їм доводиться ресоціалізовуватися, як їм потрібно звикати до нового життя, хтось без руки, хтось без ноги. На даній виставці представлено 6 історій, тобто це 40 картин 6 українських військових. Головна мета автора – мотивувати до життя тих, хто так само, як і герої, стали інвалідами. Сам переконаний, сила духу українського воїна незламна. Щоденно тим, хто потрапив у жорна війни, доводиться проходити через справжнє пекло, звикати до життя без рук і ніг і через нестерпний біль радіти дню наступному. Сама виставка називається «Життя після поранення». От посил в тому, що життя от на цьому не закінчується. Тобто люди не зупиняються, навіть втративши одну, там, дві ноги і так далі. Тобто люди вчаться ходити на протезах, вони починають керувати машиною, відкривають власний бізнес, хтось повертається на фронт, знову ж таки бере зброю в руки. От в цьому той весь посил. Наразі в Хмельницькій області проживає близько 9 тисяч учасників бойових дій. З них 122 – інваліда і 256 сімей, які залишилися без годувальника. Загальноукраїнська статистика ще страшніша. Кількість поранених сягає 11 тисяч. Євген Грінчук – один серед них. 21-річний хлопець підірвався на протипіхотній міні. Залишився живим після 17 операцій. Євген отримав значні поранення і він після того, як його привезли до лікарні, вже сказали, що це 200-й вантаж. Але незважаючи ні на що, Євген боровся за життя, він переніс 17 операцій на ногах і внутрішніх органах, і він вижив. Зараз він звикає до життя в нових умовах. Євген піднімає гантелі, щоб повернути собі фізичну форму. Виставку «Життя після поранення» можна буде переглянути ще 2 тижні в обласній науковій бібліотеці, що на вулиці Героїв Майдану 28. Оксана Медведєва, Юрій Сова, новини телеканал ТВ7+.